Без перебільшення, жахлива аварія сталася вночі у Маріуполі. Лоб у лоб зіштовхнулися два легковики – таксі «Джилі» та машина «Альфа-Ромео». За попередніми даними, саме водій останньої автівки перевищив швидкість і виїхав на зустрічну смугу. Три людини загинули на місці ДТП. Ще двоє, серед яких 14-річна дитина в тяжкому стані, потрапили в лікарню. Більше подробиць далі. Жахлива аварія сталася у Маріуполі. За півгодини до опівночі у лівобережному районі міста лоб у лоб зіштовхнулися два легковики – «Альфа-Ромео» та таксі «Джилі». Коли репортер приїхав на місце події, перед його очима постала моторошна картина. Дві повністю розкурочені машини. Деталі розкидало на десятки метрів навколо. Рух вулицею практично заблокований. А що найстрашніше, на дорозі лежали троє загиблих у цій ДТП. Тож, як усе сталося? На місці автопригоди вдалося поговорити зі свідками. Ось цей чоловік каже, самого зіткнення не бачив, однак на місці аварії був уже за хвилину, адже сталася вона якраз навпроти його будинку. Хлопок пройшов, ото вискочили, бачили ось цю аварію. А так більше сказати абсолютно нічого не можу. Що, хто виноват? Єдине, що можете подивитися, там тормозний слід тормозила ось ця Альфа-Ромео. На великій скорості їхав. Тож, зі слів чоловіка, попередньо можна зробити висновок, що водій «Альфа-Ромео» перевищив швидкість, втратив контроль над машиною і вискочив на зустрічну смугу, де і сталося це фатальне зіткнення. Версія чоловіка точно збігається з офіційною позицією поліції Маріуполя. На офіційному сайті читаємо. 1 квітня о 23:30 на вулиці Голубенка автомобіль «Альфа-Ромео» під керуванням 29-річного маріупольця виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем таксі, яким керував 54-річний чоловік. У таксі «Джилі» їхало троє – водій та пасажирка з 14-річним хлопчиком. В «Альфа-Ромео» було двоє чоловіків. Свідки кажуть, і медики швидкої, і пожежні на місці ДТП були уже за кілька хвилин. Спеціалісти одразу кинулися до понівечених автівок. Прийняли рішення першими з потрощених машин діставати саме жінку з дитиною. Іншим постраждалим вони допомогти уже не могли. Приїхали швидко, я в МЧС приїхав, все. Довго доставали просто в машині, заклинили двері, от той через що таксі. І довго доставали, допомагали ловіки, достали. А этих ребят пока не трогали, потому что проверили, они же не живые были. Все бригады, было три скорой помощи, он четвертая приехал, забрали мальчика с той машины, которая такси. По пробитию они были деблокированы, женщина и ребенок были зажаты. Приняли заходы еще до деблокования этих людей. Это надання співробітникам медичної служби. Водій таксі «Джилі», кермувальник та пасажир «Альфа-Ромео» загинули на місці. Жінку з хлопчиком доставили до лікарні. У них численні переломи та забої. Стан медики оцінюють як стабільно тяжкий. У поліції тим часом розпочали кримінальне провадження за фактом загибелі людей. Розслідування трагічної ДТП триває. Більше відео про ДТП та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП-Інфо у Ютубі.